цим чудовим святом. Навіть погода нам допомагає. Подивіться, вчора був дощ, навіть сьогодні зранку. Зараз вже світить сонце. Це дійсно гарне свято, це дійсно гарне місто. Щастя, любові, добра, кохання, турботи від близьких. Любіть одне одного. Будьте здорові, хай щастить. Багато робочих місць, ну і взагалі, щоб всі люди були щасливі. Сьогодні я приймала участь у кавалькаді на честь Дня міста. Людей було багато, досить багато вражень, але було досить холодно. Хочу привітати всіх хмельничан з Днем міста та побажати їм теплої погоди, довголіття та всього самого найкращого.